На скелях, над річкою, де вітер стелить трави до землі. У такій місцевості дніпровські військові та волонтери вирішили зняти кліп. Короткометражний ролик на честь героїв минувшини і сьогодення. Напередодні Дня Героя України, ми з чудовими людьми вирішили все ж таки відзняти відео, щоб нагадати людям, які, можливо, вже трошки і засиділись в карантині, може, які і не знали, а декотрі, може, забули, що Україна тримається на справжніх людях, Україна тримається на героїчних поступках цих справжніх людей. Автори ідеї прагнули показати зв'язок поколінь і нагадати про героїв різних епох. Федір – звитяжець сучасності, захищав східні кордони країни. Про подвиги побратимів розповідає дітям. Для мене сучасні герої – це медики, волонтери, без яких не можна було б зробити те, що робили хлопці у 2014 році. Для мене сучасні герої – це мої побратими, тих, кого я не знаю, тих, хто загинув. Відеоряд ролику супроводжують римовані рядки. Написала їх наша колега Наталка Гейман. Каже, на творчість надихнули бійці та їхні військові історії. Переконана, героїчні вчинки мають жити серед нас споконвік. Це є пам'ятка. Оце є, роблять обліск, та, до якого хтось приходить чи не виходить. Ми живемо в сучасному, сучасності, і тому важливо це медіапростір. Це важливо, щоб знімали, слухали. І, може, до когось ми можемо достучатися, донести свою думку, донести наші емоції від серця. Показати результат своєї роботи творці планують у День героїв – 23 травня. Знайти ролик можна у соцмережі. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».